Прогноз погоди на понеділок, 2 жовтня. Схід сонця 6 година 51 хвилина. Захід 18 година 31 хвилина. Місяць у Водолії, 13-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчі показники температури – плюс 4 в Миколаєві був зафіксований у 1979 році, а найвищий – плюс 28,9 у 1999 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 2 жовтня 2017 року у Миколаєві та області увесь день утримається мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер північно-східний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 771 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 35%. В Миколаєві нічна температура плюс 7 градусів, а в день плюс 14 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 6, плюс 10 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 13, плюс 14 градусів.